Як же може змінитися хід війни, її характер наступного року, беручи до уваги два фактори? Це питання затримки виділення коштів Сполученими Штатами для протистояння кремлівському диктатору, а також факту про рішення Європейського Союзу розпочати з Україною переговори про її вступ до Європейського Союзу. На цю тему ми запросили до розмови Олексія Гетьмана, військового українського експерта. Пане Олексію, наші вітання. Доброго дня. Доброго дня. Можливо, перше запитання таке загальніше буде. Ось, враховуючи внутрішню політичну ситуацію у Сполучених Штатах, вона, не можна сказати, якась надзвичайно особлива в цьому році, правда ж? Але чи відіб'ється ця позиція, ці затримки з виділенням коштів, фінансування на підході Сил оборони України до ведення боїв? Як ви думаєте? Ну, справа в тому, що ми самостійно не зможемо протистояти Російській Федерації і її військово-промисловому комплексу, тому що в нас він просто менший. І він не так будувався, як останні роки, останні 20 років Російської Федерації. До того ж, в них залишилось багато зброї, набоїв, всього, що необхідно для ведення війни ще часів Радянського Союзу. Тому ми вкрай залежні від наших партнерів і наші дії на лінії фронту коригуються з тими постачаннями, про які ми добавляємося. Вже було 17 Рамштайнів, інші були перемовини, інші були зустрічі нашого політичного керівництва, військового керівництва. Тому без постачання певної кількості грошей, і в тому числі боєприпасів, інколи це перераховуються гроші, боєприпаси рахуються як гроші, тобто військова техніка, точніше, тобто там доволі така хитра система підрахунку, то, звісно, нам важко буде протистояти самостійно Російській Федерації. Я впевнений в тому, що нас не залишать, бо керівництво Сполучених Штатів каже, що там блоку НАТО, всі люди в Європі кажуть, що нас не залишать сам на сам з Російською Федерацією, просто певні складнощі в прийнятті рішень, безпосередньо Сполучених Штатів, пов'язані з наступними виборами президента Сполучених Штатів, тому там є певні, ми знаємо цю всю історію, всі вже чули, що так, є. Це вже все проговорено не раз, так. Не раз, не треба на це зараз ще раз проговорювати, я впевнений, що компроміс буде між республіканцями і демократами буде знайдений, і ми отримаємо ту допомогу, ми, Тайвань, Ізраїль, на яку ми розраховуємо. Або ще раз, нам вкрай важко буде самостійно боротися з Російською Федерацією, але я впевнений, що нас на самоті не залишать. Пане Олексію, ось Валерій Чали, український дипломат, так, колишній надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах, в інтерв'ю в одному з українських телеканалів, свіже інтерв'ю, підкреслив цікавий такий момент, говорячи про постачання озброєнь, що для українського успіху потрібно ще, не тільки там мінімум 300 ракет «Атакамс» і кілька десятків літаків, тих самих F-16, а також дозвіл або незаперечення Сполучених Штатів на удари по аеродромах на території Російської Федерації. Наважаться наші сили оборони активніше в цьому напрямку працювати? Як ви думаєте? Алло? Алло, чуєте мене, да? Так, тепер чуємо, будь ласка. Ми і так атакуємо, в тому числі. Тут я не знаю, що робити. А ще зараз чути, ні? Так, продовжуйте, є зв'язок. Є, добре. Ми так атакуємо аеродроми Російської Федерації, де вони де знаходяться їхні винищувачі, бомбардувальники, але ми атакуємо нашими безпілотними літальними апаратами, тобто не дуже потужною зброєю, хоча вона і доволі ефективна. У нас є домовленість з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами, з іншими, з британцями, з французами, що їхню техніку, їхні ракети ми не будемо використовувати по території Російської Федерації. Це не є зрозуміло, чому такі були умови. Зрозуміти можна, але це умови не дуже добрі для нас. І тут виникає багато питань. Якщо ці ракети, наприклад, стоять, які С-400, які запускалися по Києву нещодавно, доволі великої кількості, і вони стоять за декілька десятків кілометрів від границі, від кордону з нашою країною, і ми можемо їх перехоплювати, нищити тільки
коли вони вже підлітають безпосередньо до цілі, тобто до міста, ну, в даному випадку до Києва, але не можемо завдати удар по цим ракетам до того, як вони стартували. І ми, по-перше, витрачаємо більш коштовні гроші на ті зенітні ракети, які, ну, Петріот, зенітна ракета, вона коштовна, там від мільйона до 3 мільйонів доларів одна ракета коштує. І ми потерпають наше цивільне населення від уламків, яких не можна уникнути, тому що ракета балістична падає майже вертикально згори, і ми нищимо ракету, а уламки, вони все одно будуть падати на ту ціль, на яку ракета була спрямована. Тут нічого не поробиш. А якщо б нам було право завдати удар безпосередньо по пуску, до пуска цих ракет, бо ми знаємо, коли вони розгортаються, коли вони планують робити ці пуски, то це було, по-перше, дешевше, і, по-друге, набагато ефективніше, і не постраждало б наше цивільне населення. Сподіваюся, що прямого дозволу атакувати територію Російської Федерації, хоча це, пробачте, не зовсім зрозуміло, що значить атакувати територію Російської Федерації. Ми атакуємо не територію Російської Федерації, а військові об'єкти на території Російської Федерації, які є законні цілі, і при цьому ми не порушуємо жодної статті міжнародного кримінального права. Тобто ми маємо право атакувати військові об'єкти, з яких атакують нас. Ну, давати повністю дозвіл на використання зброї наших партнерів просто з фразою по території Російської Федерації такого дозволу не буде, а от розбитися на підгрупи, тобто, ну, дозволити атакувати, наприклад, аеродроми, на яких знаходяться стратегічні бомбардувальники, дозволити атакувати пускові установки ракетні, з яких намагаються атакувати нашу територію. От такими частинками, я думаю, що дозволи нам будуть надавати. І це не буде виглядати так, як оце хтось таке придумав атакувати територію Російської Федерації. Де ми не територію Російської Федерації атакуємо. Ми атакуємо військові об'єкти, де вони не знаходилися, з яких атакують нас. Вони можуть бути на тимчасово окупованій території, вони можуть на території Російської Федерації, вони можуть бути на Північному полюсі чи в Антарктиді. Це не має значення. Це військові об'єкти, з яких атакується наша країна. І ми маємо право ці об'єкти знешкоджувати. Я думаю, ми по цьому буде прогрес певний з нашими партнерами, і дійсно ми зможемо атакувати більш потужною зброєю, крім наших безпілотників, зможемо атакувати військові об'єкти на території, знов таки, бачите, теж зачепив слова на, ну, ладно, зачепився, так зачепився, на території Російської Федерації. Звісно, нам потрібно більше ракет, нам потрібно більше техніки, бо, знаєте, тут якась така трошечки дивна гра. Дуже так пафосно, скажімо, деякі журналісти, деякі люди, які проговорюють про допомогу, про зброю, яку нам постачають, що от поставили нам там такі добрі там ракети, такі добрі танки, такі добрі там снаряди касетні, наприклад. Але чомусь, коли на запитання, а скільки саме, давайте це обговоримо, що можна з такою кількістю робити, ну, одразу вони переключаються на іншу тему. Тобто, от подається красива інформація, поставили дуже непогані, там, наприклад, танки Абрамс. Ну, вони непогані, але 31 танк, він не вирішує питання на полі бою. От часто вже нагадують, що коли була війна з Саддамом Хусейном, який намагався окупувати Кувейт, там теж сили коаліції використовували, ну, в тому числі танки. Не кажучи про ракети, про все інше, про переваги в повітрі, так тільки Абрамсів там було 4 тисячі. Ну, а армія Саддама Хусейна була приблизно така сама, як зараз армія Путіна в Україні. І кількість танків у Саддама Хусейна було стільки ж, скільки зараз приблизно російських танків в Україні. Ну, тоді 4 тисячі танків, 4 тисячі Абрамсів було залучено 4 тисячі Бредлі, було залучено 2 тисячі гелікоптерів, було залучено 280 ракет Томагавк, запустили тільки за один місяць по оборонних позиціях Саддама Хусейна, ну, по військових позиціях. Ну, не рахуючи перевагу в повітрі, яка була одразу досягнута завдяки сучасним літакам 4-го і 5-го покоління. Тому, от, да, нам постачає непогану техніку, але 4 тисячі і 31 по великому рахунку однакову армію, якось воно виглядає трошечки, ну, дивно, як мінімум. Олексій Гетьман, український військовий експерт, зараз у прямому ефірі громадського радіо. Говоримо про можливі нові формати війни, російсько-української війни в наступному році. Пане Олексію, а якщо перейти до таких, ну, як їх називають, конвенційні види зброї, так? Чи вистачає
Скажіть те, що ви можете сказати, що, як то кажуть, в публічному доступі інформація. Чи вистачає нам набоїв для кулеметів, для автоматів, для снайперських гвинтівок? Ну, ви знаєте, там тут от про снайперські гвинтівки, тут треба окрема розмова, тому що професійні снайпери, принаймні мої знайомі, вони набої часто переробляють самостійно, тому що там трошечки кладуть інший порох, інше, ну, по-іншому там роблять. Тобто стріляти з гвинтівки можливо, але там вже куля трошечки по-іншому себе поводить в повітрі і більш точно влучає. Тобто тут вже йде справа про майстерність і про фах наших снайперів. А з приводу набоїв для звичайної, для стрілкової, для автоматів, для кулеметів, ну, по великому рахунку, тут нема великих проблем. Ну, нема в мене такої інформації, щоб десь чогось не вистачало. Розуміємо, ми стріляємо дуже обережно, ми економимо і снаряди, і набої, в тому числі для автоматів, але такого, щоб дефіцит, щоб у нас було складніше. За снарядами, да, росіяни знов от при цілих наступальних діях, які вони зараз розпочали, починають переважати нас в кількості пострілів. Не в точності, а в кількості. А з набоями для стрілкової зброї. І Україна все це закуповує, так? Свій патронний завод ми ще так і не збудували. Ми планували побудувати цей завод, я чув ці розмови перший раз десь в 92-му чи 93-му році. Я навіть чув, з ким намагаються домовитись. Ну, багато хто це чув інформацію, де намагаються планувати, але щось не склалося. Я думаю, що ми його побудуємо, бо це річ, яка вкрай необхідна. Але такого дефіциту, ну, принаймні, гострого дефіциту немає. Зрозуміло, що ніхто не стріляє, аби постріляти, але такого, щоб не вистачало, ну, принаймні, в мене такої інформації немає. Щоб критично не вистачало. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, таке, можливо, в політичну площину перейдемо. В наступному році, навесні, в Росії будуть вибори. Ну, ми розуміємо, що стоїть за цим словом вибори. Це вже знаємо, хто переможе, мабуть, так? І не знаємо. Чи зрозуміла мета цих виборів і мета планів російського диктатора Заходу колективному? Вони враховують свої помилки? Хочеться в це вірити, бо ми розуміємо, що Путін буде обраний президентом. Це така, це дуже, ну, вибори без вибору, ну, це така штучно створена кампанія. Ми розуміємо, що ніяких там кандидатів інших не буде, ніякої конкурентної боротьби не буде. Ми розуміємо, хто виграє, але Путін, от в свої 14 грудня, коли він розповідав, була його прес-конференція чи відповіді на питання, начебто громадян, хоча ми розуміємо, що це все було підготовлено і зрежисовано. Ну, він сказав, що вони не збираються змінювати плани спеціальної військової операції, тобто демілітаризація України, денацифікація, це взагалі дуже дивно, що вони мають на увазі. І, звісно, це про примус нашої України зайняти нейтральний статус. І він розповів, які саме області він планує захопити, і що в тих областях на виборах, ну, він хоче там і Харківську. Та і провести вибори там збираються навіть. Так, і в тих, що вже окуповано, вони хочуть провести вибори для того, щоб показати всьому світу, там, що навіть на тимчасово окупованих територіях, які вони, згідно їхньої конституції, вже стали частиною Російської Федерації, так само дуже велика кількість людей підтримує Путіна, що просто ждали, що вони освободітелі і що там все там добре. Ну, це таку картинку вони намагаються намалювати. Звісно, що немає значення, як там хто проголосує, бо людей можуть примусити голосувати, так само, як примушують отримати російські паспорти, ну, і просто покажуть картинку, що люди ходять. Буде точно якісь там декілька інтерв'ю з тимчасово окупованих, де щасливі, начебто, люди з прапорами Російської Федерації дуже активно йдуть голосувати за президента Путіна. Але це буде на декільких дільницях, скоріш за все, це зроблена така відеокартинка, а насправді людей прийде мало, але вони не намалюють. Ну, вони ж рухаються по заповітам Сталіна, який казав, що не так важливо, хто як голосує, а важливо, хто як рахує. Ну, от вони так і порахують, і потім це буде привід казати, що
так само, як вони кажуть про Крим, що це ж був референдум. Вже, значить, всі забули, що це був за референдум, і як він відбувався, що це був квазі-референдум. Ну, вони постійно в Організації Об'єднаних Націй, в інших міжнародних майданчиках, вони розповідають, що люди самі захотіли, провели референдум, бо вони там ні заважали, ні було ніяких військ і все таке інше. Ну, цікаво, пам'ятаєте, як були вибори в Білорусі, то Європейський Союз, більшість країн Європейського Союзу, та здається всі, вони не визнали цих виборів в Білорусі. Цікаво, чи вони визнають вибори в Росії в наступному році? От Путін буде, от тому вони, ну, у білорусів у Лукашенка не вийшло намалювати красиву картинку, а в Росії будуть малювати, будуть дуже-дуже будуть над цим працювати, витрачати великі гроші і будуть малювати картинку, що дійсно це є вибори і що там буде, ну, обов'язково буде якийсь кандидат, який буде там суперечатися, але там не другий тур буде. Ну, там багато чого вони намалюють. І якщо навіть не будуть визнавати, почну там Лавров, їх ніхто там ще не почне розповідати, що це якийсь тиск, що це ви всі видумуєте, що були свободно виявлені і так далі. Тобто ми розуміємо, як вони будуть робити. Ну, бачите, з Білорусі всі у всіх. Ну, давайте будемо відверті. Вистачило мужності сказати, що це фейкові вибори, ми не будемо визнавати цю людину, він буде в нас самопроголошений президент. Незважаючи на те, що Путін вже під кримінальним впровадженням, незважаючи на це, я думаю, що не всі країни наберуться мужності. Просто це мужності набратися і визнати, що це фейкові вибори, хоча фейковість буде вочевидь. І ще таке запитання, пане Олексію. Ось відкриття шляху Києву до переговорів, так, щодо вступу до Європейського Союзу. Як це може впливати на поведінку Кремля? Чи може це підштовхнути їх на агресивніші військові дії, чи навпаки стримати? Чи підштовхнути обстріли нашої території? Все-таки обстріли території країни, яка починає переговори щодо вступу в ЄС. Чи це для них нічого не варте? Ні, це для них нічого не варто. Я думаю, що вони посилять тиск на нас, посилять обстріли, тому що вони чудово розуміють, що, ну, тут же ж не складно, не важко скласти ланцюжок. Вимоги до нашої країни щодо вступу в Європейський Союз, вони мало чим відрізняються від вимог до нашої країни щодо вступу в Альянс НАТО. Якщо ми згідно з точки зору наших європейських друзів Євросоюзу виконали домашнє завдання і гідні стати частиною Європейського Союзу, то так само тут вже майже не має бути питань щодо вступу в НАТО. Тим більше, що ті країни європейські, які є в Євросоюзі, погодяться на вступ в Євросоюз, то швидше за все їм доведеться ж погодитись і про вступ в НАТО, бо ще раз, це вимоги дуже схожі. Ну, тотожні майже. Ну, не тотожні, ну, давайте так, щоб було простіше для розуміння. Вони тотожні. Якщо ми виконали вимоги по вступу в Євросоюз, і нас мають прийняти, то значить, ми майже автоматично виконали вимоги для вступу в НАТО. І тому, ну, у людей, навіть у Орбана, і ще у когось там, чи інших людей там в Словаччині, ну, не будемо зараз туди переходити, в цю площину. У них, їм важко буде пояснити в Європейському Союзі, в Альянсі, чому вони несподівано стають проти країни, яка виконує всі вимоги і відповідає всім стандартам, які мають бути Україн членів Альянсу. Тому це чудово розуміють росіяни, що вступ в входження наше в Євросоюз, це наступний крок входження в НАТО, і він буде дуже швидкий, тому що те, про що ми тільки що порозмовляли. І вони будуть всячески робити так, щоб нам завадити це зробити. А на вашу? На вашу думку, Україна буде змінювати свою політику на міжнародному полі? Ну, коли ми станемо членами Євросоюзу, звісно, це ще далека перспектива, а от найближчі роки. До 30-го року сказали, що це вже дедлайн, тобто це не так багато, 6 років, я думаю, що ну, хай так. Це крайній термін, сподіваюся, що це за 2-3 роки може і відбудеться. Ну, змінювати на зовнішнє, ну, дивіться, тут, ну, ми маємо ось проблеми з Угорщиною, так? Є там проблеми з економічні з Польщею. Це ж треба швидше вирішити.
Я вгадав тоді. Я хотів про це казати, просто ну, вгадав для. Ну, чесно, я подумав про Польщу, просто думав, що ми в це мали на увазі аграрний сектор, чи ви мали на увазі щось інше. Якщо мається на увазі Польщу, то звісно, нам треба буде з поляками домовлятися про певні там у нас протиріччя сільськогосподарські, тому що те, що робимо ми, воно набагато дешевше, ніж те, що роблять поляки. З поляками і так були проблеми, в них чомусь дуже дорога ця галузь народного господарства, і вони намагалися донатити своїх фермерів, що заборонено в сільському господарстві, міжнародним законодавством Європейського Союзу. Їм там, ну скажімо так, прилітало від ЄС, що від Брюсселя, що ви робите, так неможливо робити. Це не чесна конкуренція. Конкуруйте чесно. Тому я впевнений, що певні складнощі будуть. А з Угорщиною, я розумію, Словаччиною, із Австрією, нам треба буде шукати шляхи порозуміння, шукати дотики, де в нас є спільне бачення якихось питань. А то Дякую. можна, я для цього скажу дуже така гарна фраза, що політика – це мистецтво знаходити друзів, а не ворогів. Дякую, пане Олексію, за вашу участь у цій розмові. Вдалого дня, до наступних зустрічей. Навзаєм. Військовий експерт Олексій Гетьман був у прямому етері громадського радіо. Говорили про міжнародні фактори і як вони можуть впливати на бої, на війну, на російсько-українську війну в наступному році.